Тернопільщина стала одним з епіцентрів на вихідних, де влучила ракети, саме місто Чортків. Там чимало людей постраждало, і про те, як Тернопільщина оговтується після ракетного удару, зараз будемо спілкуватися на прямому зв'язку з нами. Володимир Труж, голова Тернопільської обласної військової адміністрації. Пане Володимир, доброго вечора. Знаємо, що Чорткові був завданий ракетний удар. Скільки зараз постраждалих знаходиться у лікарнях? Були різні цифри. Станом на сьогодні, скільки людей ще отримують допомогу медиків? Станом на сьогодні, перш за все, це є 10 людей, які ще знаходяться в лікарні в місті Чорткові. Загалом постраждало близько, не близько, а точно 23 людини, серед яких одна дівчинка 12 років. Травми не є важкими, травми середньої важкості. Якщо ми розуміємо, що 13 людей зразу ж випустилось практично в той самий вечір і пішло додому, то травми достатньо такі були легкими і середньої важкості. А чому? Тому що основна маса людей перебувала в бомбосховищі, люди не ігнорували сигналів повітряної ракети і вберегли тим самим своє життя і здоров'я. Скільки постраждала інфраструктура? Розкажіть, наскільки там зруйнований цей об'єкт інфраструктури? Те, що можна, та, щоб в ефірі почули ми. Те, що можна, це 4-5-поверхових будинки, які отримали значні ушкодження, тому що ракета потрапила прямо на їхній двір. І на сьогоднішній день працює комісія, 37 жилих будинків вже оглянуто. Звернулися за відшкодуванням збитків, скажімо так, до штабу, який створений був буквально в суботу, вже близько 400 сімей. Я розумію, що цифра надзвичайно велика, але зрозумійте правильно, це 4 ракети, 4 калібри, які влучили просто в житловий масив міста Чортків. Скажіть, наскільки от зараз вдалося оперативно розселити людей по інших домівках? Чи є, власне, в тих вже будинках, де неподалік сталися вибухи, є водопостачання, електропостачання? Чи можна всі комунікації відновлено? Всі комунікації ми відновили зразу ж наступного дня до 15-ї години практично. Це водопостачання і газопостачання. Люди розселені, 13 сімей, які залишились практично без даху над головою, вони зараз розселені, частина з них перебуває в родичів, а частині надали безкоштовне житло. На даний момент в місті Чорткові функціонує це водопостачання, газопостачання, світло є. Тобто ці роботи були проведені ще вночі і зранку в неділю. Незважаючи на те, що в неділю було свято велике, всі комунальники працювали. Також протягом цих двох днів комунальні служби міста Чортків, а також відповідний штаб, надають цю необхідну допомогу людям, які постраждали. Це і де потрібно заклеюються вікна, де потрібно робляться заміри. Зараз випрацьовуємо схему щодо відшкодування з обласного бюджету, з місцевого бюджету, а також подаємо дані на державний бюджет щодо можливого відшкодування швидкої відновлення житлової інфраструктури, яка була зруйнована. Ворог цинічно б'є от по цивільних кварталах, і от те, що по Чорткову трапилось, от між людьми, наскільки от зараз люди вже до повітряної тривоги, бо знаю, що за 110 днів війни десь в деяких регіонах, особливо Західної України, можливо, десь розслабились. На Тернопільщині як у вас тим, чи не ігнорують люди саме повітряних тривог? Знаєте, ми не є виключенням із правил, тобто як і у Львові, як і в Івано-Франківську, як в Західній Україні, зокрема, десь люди почали привикати, тобто загалом, як по всій Україні, де не ведуться бойові дії активні, люди почали привикати вже до війни, і це є проблемою. На щастя, цей випадок показав те, що оперативно люди, почувши про ракетну небезпеку, відреагували на це, тому що жертв було насправді могло бути надзвичайно багато. Тут спрацювали наші, скажімо, наша нацполіція, військові, які практично примусово нагадували всім, що потрібно сховатись в укриття. Але, знаєте, ворог не тільки цинічно б'є з живих кварталах, але і постраждали завжди є діти, як ми бачимо. І, знаєте, символічно, напевне, буде цей випадок, тому що дівчинка, яка з Харкова своєю сім'єю переїхала в Чортків, ховаючись, врятуючись від нападів, від бомбардувань, які були в Харкові, переїхала в Чортків, де ми завжди вважали, що це є
тилова область, спокійна область, ну, наскільки можна назвати, і тут потрапила під ракетний обстріл і отримала травми, які потім далі в подальшому їй прийшлося надавати медичну допомогу, зашивати. Оце вже, напевно, є край всього. Я не розумію, чим діти могли завадити оркам, москалям, ну це точно не про це.